І зараз напишемо вот такий маленький заголовочок «Зв'язок між полем і цілісним місцем». Аналогічним чином, що можна довести.
довести, що якщо А, якщо А є правим дільником одиниці, тобто існує таке А мінус перше, якщо А є правим дільником одиниці, то А не може бути лівим дільником нуля. Ну і наступне. Обов'язково розбирайте всі наші доведення. Я спеціально навожу всі доведення, навіть самі елементарні, для того, щоб ви все ж таки навчилися робити задачі на доведення. Студенти, які бажають отримати А, обов'язково на заліку повинні розв'язати задачу на доведення. Всі інші можуть розв'язувати обчислювальні задачі. Вони рівнопотужні, бо між ними
2 помножити на z, але вони наш ніяк не співпадають. А от для скінчених множин це виконується. І от саме оцим фактором ми і будемо користуватись при доведенні. Тобто вимога скінченості тут є суттєвою. Так, розглянемо множину r' дорівнює r мінус 0. Я не можу її позначити r0-чкою, тому що r0-чкою це тільки оборотні елементи. А r' я ще не знаю, що я отримаю. Мені треба довести, що коли я викину 0, то я отримаю лише оборотні елементи. r' дорівнює r мінус 0. І візьму будь-який елемент a, що належить r, а не дорівнює 0. А навіть так напишу, візьму будь-який елемент a, що належить r'. І розгляну таку множину r2', яка утворена a помножити на r'. Ну, тобто, що я зробила? Я взяла множину всіх ненульових елементів. Взяла деякий елемент з цієї самої множини, зафіксувала його. І після того кожен ненульовий елемент на оцей ненульовий елемент помножила і отримала отаку множину r2'. І зараз моя найближча мета – довести, що r дорівнює, що r' дорівнює r2'. Я розумію, до B
додати елемент, обернений до С відносно додавання. А ми можна бути? А як це він свій? Там можна? АВ плюс мінус АС дорівнює нулю. Тепер я згадаю, що мінус А це те ж саме, що мінус А помножити на С. Сьогодні ми домножили. Ще раз. Перенесем А це вліво. Ми просто домножили на обратно. Ні, ми не домножили. Ми додали. Ми сюди, до лівої і правої частини, ми додали елемент, обернений до АС відносно додавання. Оце і означає, що ми перенесли його вліво, змінюючи знак. А тепер згадаємо, що оце дорівнює ось у цьому, або що те ж саме дорівнює А на мінус С. Ну і плюс закони дистрибутивності. І отримаємо ось такий вираз. А от тепер ми згадаємо, що А не є дільником нуля. Чому? Тому що кільце ціннісне, в ньому немає дільників нуля. І тоді доповнок двох елементів може бути нулем тоді і тільки тоді, коли один з елементів дорівнює нулю. Але А нулю не дорівнює. Ми його так вибрали, що воно нулю не дорівнює. Отже, тоді B мінус C дорівнює нулю, або ж те ж саме B дорівнює C. Ми отримали суперечність з оцим припущенням, що взяли два різних елементи з R'. Отримали суперечність з оцим припущенням. Отже, всі елементи R'' різні. Запишіть самостійно. Отже, всі елементи R'' різні. І тоді з першого і з другого випливає, що R'' дорівнює R'. R'' дорівнює R'. Тепер запишемо множину R' таким чином. Нехай це в нас буде так, А1, А2. І так далі якесь АН. Далі. У нас кільце з одиницею. Десь отут є одиничка. Так, якесь у нас тут є АІТе, яке дорівнює одиниці. АІТе дорівнює одиниці. Ну і є елемент, наш елемент А, який дорівнює якомусь АІТе. Тобто, дивіться, як ми отримали множину R'. І це ж сам буде і множина R'. Який вигляд мають елементи R'? Елемент А помножити на оці всі елементи. Тобто знайдеться такий елемент А карти, що належить R'. Що А помножити на оцей елемент А карти дорівнює одиниці. Ну тому що R'' буде отут буде дорівнювати оці множині. А елементи R'' мають ось такий вигляд. А ця множина десь міститься собі одиничку. Тобто, коли ми усі оці елементи помножили на елемент А, то десь серед них ми отримаємо одиничку. Бо вони всі будуть різні і всі будуть отут знаходитись. То цей елемент АК і буде А мінус першим. Він буде і лівим обернений, і правим, тому що кільце в нас комутативне. Отже, ми зафіксували довільний елемент А і вказали, що в нього, показали, як знайти до нього обернення, показали його існування. Тобто, будь-який ненульовий елемент цілісного кільця є оборотним, тобто цілісне кільце є полем. Записуйте, тобто будь-який елемент цілісного кільця є оборотним, тобто цілісне кільце є полем.
чином. Скінчення, ну, для цього нашого, да, для нашого конкретного кейсу, де ми користувалися скінченістю. Там, де доводили, що R3 дорівнює R2-х, де ми користувалися відсутністю дільників нуля. Там, де показували, що всі елементи множини R2-х є різними. Ну і там, де показували, що R2-х міститься у множині R3. Так, якщо питань немає, тоді треба розуміти.